Зубний стронгмен, львів'янин Олег Скавиш на прізвисько Тегнезуб, встановив черговий рекорд України. П'ятисекційний трамвай «Електрон» силач протягнув зубами більше 5 метрів. Раніше львівський педіатр уже встановлював рекорди. Він тягнув залізничний вагон та плавучий кран. Ось цей новенький «Електрон» має 5 вагонів. Його вага сягає близько 38 тонн. Сьогодні тут, у передмісті Львова, наш львів'янин-рекордсменен Олег Скавиш хоче протягнути його на відстань у понад 5 метрів. Щоправда, не руками, а зубами, без жодної допомоги. Підтримати львів'янина Олега Скавиша до трамвайної колії сходяться звичайні перехожі. Натовп тут утворився чималий. Олег встановлює черговий рекорд України. Останні приготування, відміряння колії і до старту готовий. Декілька секунд і трамвай таки рушає з місця. Тегнезуб на емоціях дякує усім за підтримку. Я всім дякую, хто сюди прийшов мене підтримати. Для мене це надзвичайно важливо. Кожна людина, яка тут знаходиться, внесла в це свій вклад, тому що мені було приємно і набагато легше з вашою підтримкою це зробити. Не забуває і подзвонити мамі. Вона не змогла прийти на дійство. Ма, скоро буду вдома. Дякую, я відчував твою підтримку. Па. Вітаю, люблю. Вітаю. Дату встановлення рекорду вибрали не випадково. 26 лютого – річниця окупації Криму. Хотіли цим дійством показати, що з такою сильною нацією, як наша нація, нам під силу подолати всілякі негаразди, і ми обов'язково повернемо наш Крим. Такий рекорд претендує на звання світового, бо спортсмен не використовував нічого, окрім своїх зубів. Слизько, складно, та рекорд таки встановив. Расстояние, которое мы зафиксировали, это было 14 метров, и время, потраченное на эту дистанцию, было 58 секунд. Львів'яни, які прийшли подивитися на дійство, вражені побаченим. Це дуже приємно, коли в нас в Україні, зокрема у Львові, проводяться такі змагання, коли такі люди, які показують, що треба займатися здоровим способом життя, а не пити там, не курити, не сидіти десь. Прийшли підтримати Олега Скавиша і його постійні пацієнти, бо спортсмен за спеціальністю – лікар-педіатр. Ми знали, прежде всего, як нашого дитячого врача, педіатра, потім узнали о його таких талантах природних, способностях. І ми прийшли поболіти, підтримати очередний рекорд. Так що є к чому стремитися підростаючому поколінню. На черзі новий рекорд, щоправда, вже світовий. Тягнезуб хоче спромогтися, потягнути корабель. Мар'яна Оленська, Віктор Самбратович, НТА Новини.